Українці, в Сполучених Штатах голосували за Трампа. Давайте розбиратися, в чому причини. У Дональда Трампа імідж революціонера на білому коні, який наведе порядок. Загалом, американці підтримують Україну і ставляться досить критично до Росії. Ну, хоча б тому, що засоби масової інформації, Голлівуд, фільми, що завжди представляють росіян в досить негативному світлі. Так, щодо такого загального іміджу, то Україна, так би сказати, перемагає. Щодо війни, то загалом американці підтримують Україну, хоч би тому, що це Росія напала. Україна невинна, Україна жертва. Це свого роду викликає певну симпатію. Чи всі ці почуття готові перетворитися на якусь конкретну політику? Це вже, знаєте, інше питання. Прихильники готові підтримувати Україну із зброєю, але є певні границі, є певні ліміти. Критики, які більш-менш нейтрально або навіть і критично ставляться до України, чи вони готові взагалі призупинити всю допомогу? Оце якраз відкрите питання. Так що фактом є те, що ставлення до України, про яку 3 роки тому рядовий американець взагалі не знав і не мав ніякого ставлення до України, воно тепер існує. І загалом позитивне. І це треба пам'ятати. І Україні на тому грати. Якби кілька тисяч голосів в Пенсильванії, в Вісконсині чи в якомусь іншому штаті пішли б за Гарріс, а не за Трампа, вона могла б, в принципі, виграти. Знову ж таки, припустимо, якби українці всі одноголосно в Пенсильванії голосували би за Гарріс, то можливо, що вона могла би виграти. А вони були розділені, як і поляки. І, принаймні, це одна з причин, що він зміг перемогти у цьому штаті. Він – це Дональд Трамп. В українській діаспорі, або в українських американців є певний елемент український і певний елемент американський. І певною мірою. Ну, це таке моє враження від різних блогів, вебсайтів. Люди українського походження, які голосували за Трампа, це переважно були американські консерватори. Їх хвилювало те, що Гарріс була занадто ліва, занадто ліберальна, підтримувала якісь трансгендерні права тощо. Так що їх це хвилювало? Люди, які були більш ліберальними, вони тим не хвилювалися. І таким чином голосували за Гарріс. І ті, що голосували за Гарріс, твердили, що легко зрозуміти, що Трамп в найкращому випадку ставився нейтрально до України, в найгіршому – негативно. Треба тільки прочитати його висловлювання, його різні заяви, також як заяви самого майбутнього віце-президента Джей Ді Венса, щоб це зрозуміти. Люди, які підтримували Трампа, переважно казали, що це вибіркове читання, інтерпретації, бо зрештою він дав джавеліни. Він щось таке чи інше сказав. Але в основному їхня віра в Трампа полягала в тому, що вони вірили самому Трампу, не тому, що він говорить. Це просто якісь висловлювання, які були змотивовані такими чи іншими обставинами. Треба дивитися на саму людину. Він вольовий, він сильний, він вміє зробити свою справу на противагу Гарріс, яка слаба, анемічна. Гарріс не знає точно, що хоче. А він знає і робить. Інколи звертали увагу таких людей. Але ж дивіться, можливо, він таким є, але в кінці кінців він негативно ставиться до України, так що не знає, що він тут зробить. Ні. Він не дасть Путіну плюнути собі в кашу. Він буде протиставитися Путіну. Він все-таки підтримуватиме Україну. І певною мірою люди, які підтримували Трампа, просто голосували за нього, бо вони вірили в нього як в людину, як вольового лідера, який не просто здатний зробити щось дурне, не просто не здатний. А інші переважно звертали увагу на його заяви і казали. Ну слухайте, 98% всього того, що він сказав про Зеленського чи про Україну, є негативним. Отже, як очікувати щось позитивного від нього? Так і було. Розумієте? Я напівжартівливо сказав, що українці могли б вирішити долю Пенсильванії, але це і є правдою. Якби якісь умовні тисячі українців
проголосували за Гарріс, зовсім можливо, що Пенсильванія пішла би до неї в руки. Вона могла би далі програти інші штати, але принаймні Пенсильванія могла би бути її штатом. Головний недолік кампанії Камали Гарріс у тому, що вона не зуміла себе чітко відокремити від Джозефа Байдена. Байден все-таки з різних причин не дуже популярний, хоч би тому, що він вже старенький. Забуває взагалі таке враження, що не здатний бути президентом. Вона мусила себе більш чітко відокремити від нього і заявити: «Я є такою, я стою за такі чи інші речі, я таке чи інше зроблю». Інколи вона мала навіть його критикувати, мала би сказати, що він такі помилки зробив, або принаймні напівпомилки зробив, а я такого не зроблю, я щось інше зроблю. Вона теж не відокремила себе від вашингтонського істеблішменту. Тут, до речі, є певна іронія, бо зрештою Трамп є, так би мовити, втіленням цього істеблішменту. Але його персона, його імідж є іміджем революціонера, людини, яка приїде на білому коні і наведе порядок. Всіх бандитів повиганяє. Він людям теж імпонує тим, що говорить їхньою мовою. Інколи расистською, інколи сексистською, але такими є американці. Нормальні пересічні американці не говорять вишуканою мовою. Трамп певною мірою геніально поводився, бо він якраз і зрозумів, що говорити неграмотно, говорити незакінченими реченнями, повторювати себе, робити якісь грубі жарти – це типова поведінка, це типова американська поведінка. Принаймні в певних штатах, принаймні в певних місцях. Піти в якийсь американський бар в якомусь Канзасі – вони такими є. І, до речі, не лише американці, я би сказав, всюди люди так більш-менш себе поводять. І це їм імпонувало. А Камала навпаки. Вона вишукана, вона висока, вона гарно розмовляє, вона інтелектуалка. Батько був економістом, вона підтримує різні ліберальні справи. І це все дуже гарне. Це все імпонувало людям у Каліфорнії там, чи в Нью-Йорку, які заздалегідь і так знали, що за неї будуть голосувати. Але це не імпонувало рядовим американцям. Знову ж таки, я не хочу перебільшувати, бо зрештою пам'ятаємо, що вона отримала плюс 49%, а Трамп отримав плюс 50%. Так що тут немає, в принципі, особливої різниці. Але це, мабуть, головні причини і поразки, по-моєму. Як далі будуть розвиватися події в сенсі тих обіцянок, які Трамп давав під час своєї виборчої кампанії? Будуть різні помилування тих людей, які брали участь у штурмі Капітолію 6 січня 2021 року щодо різних адвокатів, які сидять у в'язницях або могли би сидіти. Все це зміниться. Я думаю, що відносно скоро. Щодо політичних опонентів це вже складніше. Я думаю, одразу такого не буде, бо це тоді буде пахнути якимись репресіями. Але протягом часу не виключається, що будуть пристосовані адміністративні методи, які Україна добре знає, щоб досягти своїх цілей. Все це буде. Інша річ, що йому здається, йому вдасться пропхати через Конгрес. Хоча республіканці мають більшість і в Палаті представників, і в Сенаті, структура і їхнє співвідношення таке, що буде важко їм ухвалити будь-які закони та будь-які укази. Саме тому, що є процедура, що Сенат має ухвалити рішення, яке ухвалює Палата, що все це тоді пішло до президента на його можливий підпис. А в Сенаті є таке правило. Хоча ухвалюється закон звичайною більшістю, 51 голосу вистачає, але щоб припинити дебати довкола закону, треба 60 голосів. А республіканці матимуть або 52, або 53 голоси. Це значить, що вони цієї більшості не матимуть, що означатиме, що Конгрес буде приблизно таким самим недіючим, як і за останні 4 роки чи кілька років, що перенесе всю ініціативу тоді на президента Трампа, який буде користуватися так званими президентськими директивами, указами, а це просто декрети. За останні 4 роки Байден приблизно ухвалив десь 140-145 таких декретів та указів. Трамп за його попередню каденцію приблизно 230. Барак Обама – 350.
Франклін Рузвельт, який був президентом у 1930-х роках, приблизно 4 тисячі. Так що це перенесе дію американського урядового конгресу на самого президента. А це означатиме, звичайно, що Трамп матиме великий вплив на розвиток подій. Як він це буде використовувати, що він буде робити, ніхто, в принципі, не знає. Включно з самим Дональдом Трампом. Можна припускати, що буде складно, бо без підтримки Конгресу вся вага, весь тягар тих рішень лежатиме на його плечах. Вся відповідальність буде в його руках. З одного боку, будуть радіти його прихильники. З іншого боку, якщо щось буде таким, яким воно не мало бути, то вся провина буде теж в його руках. І тут можна собі легко уявити такий великий провал. Я принаймні таке передбачаю. Наприклад, взяти лише ці два випадки припинення війни за 24 години. Який би він не був геніальний, це просто неможливо. Попри його геніальність, є факт того, що Путін не погодиться. Так що там буде провал. І те саме, до речі, з мігрантами. Він пропонує, щоб 10 мільйонів моментально видворити з Америки. Можливо, навіть і за допомогою американських збройних сил. Це, звичайно, не спрацює. Ось такі справи. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Якщо, звичайно, у вас є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео.